Доброго дня! Вітання вам з Чикаго! І в цьому відео я хочу поговорити про таку важливу проблему для всіх, хто вивчає іноземну мову, як забування слів, які ви вивчили. І я дійсно вважаю цю проблему дуже серйозною. Тому що якщо ви забули слово, то той час, який ви витратили на те, щоб його вивчити, ви витратили марно. І краще б ви просто відпочили, полежали на дивані, провели час з друзями тощо. Мені здається, що частина коренів цієї проблеми для нас полягає в тому, що коли ми вчили іноземні мови в школі, то як це в нас відбувалось? Ми отримували нову тему, слова для неї. Ми завчали ці слова, писали словниковий диктант, і на цьому історія для нас закінчувалась. Принаймні, так було в моїй спеціалізованій школі з вивчення іспанської мови. І виходило в нас все так, як казках, які ми колись читали в дитинстві, чи нам їх читали, і які закінчувалися словами, вони одружились і жили щасливо. Потім ми з вами виростаємо, одружуємось і розуміємо, що то жили щасливо потребує значно більше роботи, ніж все, що було до одруження. І так само зі словами. Тому що той момент, коли ви вивчили слово, це ви з ним лише одружились. І якщо у вас немає ніякої системи роботи з вивченими словами, то виходить, що ви розраховуєте на ото і жили вони щасливо. І виходить, що ви все ще вірите в казки. А дійсність трішечки ближча до мого улюбленого прислів'я в англійській мові. Use it or lose it. Використовуєш або втрачаєш. І якщо ми не використовуємо слова, які ми вивчили, ми їх забуваємо. Загалом, для себе, я розподіляю ці підходи використовування слів на активний та пасивний. Почнемо ми з вами з пасивного, тому що це те, що зараз дуже популярно. Про це дуже багато розмов в інтернетах, дуже багато каналів вивчення іноземних мов робили відео про те, що мову треба вивчати просто як вчать її діти, коли вони оточені мовою, і воно все само, воно все пасивно, без якоїсь зубрьошки, вивчення граматики тощо. І я не кажу, що цей метод зовсім поганий. Я не кажу, що він не працює. Він допоміг багатьом людям. Проблема в тому, що коли ми говоримо про те, як дитинка вчить мову, ми розуміємо, що ця дитина оточена цією мовою постійно. Якщо таким чином здебільшого вчив англійську мій чоловік, то ми говоримо про те, що мій чоловік працює в англомовній компанії, він спілкується англійською на роботі, і також здебільшого у своєму дозвіллі він отримує весь контент також англійською мовою. А якщо для вас оточити себе англійською мовою – це переглянути одну серію друзів на день, то в мене для вас погані новини. Вчити мову, якщо взагалі її вивчити, ви будете дуже довго. Тобто, при всій простоті цього методу, в нього є й певні недоліки. Одним з них буде те, що таким чином ви вивчите та запам'ятаєте лише найпоширеніші слова. Ті, де ви будете використовувати або зустрічати часто. Слова, які зустрічаються раз на 5 серіалів і, певно, одну на 10 розмов, ви знати не будете. Якщо вони вам і не потрібні, і при цьому ви маєте друзів, з якими ви можете спілкуватися англійською, ви маєте роботу в англомовному оточенні, або ви просто обожнюєте дивитися англомовні серіали, читати англомовні книжки, ви ведете щоденник англійською, ви готові записувати відео, де ви розмовляєте англійською мовою. Вас все супер. Вам це підходить, не ламайте собі голову. Якщо це не про вас, якщо у вас немає такої можливості, або ви до цього не готові, то вам доведеться підходити до вивчення та запам'ятовування слів трішки більш активно, так би мовити, по старині, і повторювати їх дещо штучно. Але теж не як попало. Вам потрібна система, інакше це повторення трапиться один раз, другий, третій, можливо, десятий, а потім перестане траплятись. Найбільш доказова та моя найулюбленіша система – це Spaced Repetition Method. Розподілення повторення або метод інтервальних повторювань. Це коли ви вивчаєте слово, а потім повторюєте його через день, через два дні, через чотири дні, через тиждень, два тижні, місяць і так далі. Рік і ще далі. Налаштувати таку систему –
можна кількома варіантами. Мій найулюбленіший, найважчий спершу та найпростіший використання потім – це використання комп'ютерних програм та ресурсів в інтернеті. Програма, якою я користуюсь, називається Anki. Недоліки будуть в тому, що вам доведеться розібратись в програмі. Утворення таких карток зі словами вимагає трішечки більше часу, але ви можете додавати аудіо, тобто ви зможете не лише бачити, а й чути, як вимовляти це слово, і ви можете додавати зображення, що дозволить краще пам'ятати слова. Також програма сама вирішуватиме за вас, коли вам потрібно повторювати. Програма сама слідкуватиме за тим, що якщо ви забули це слово, то через скільки вам його потрібно повторити наступний раз. Якщо у вас трапились якісь події в житті, і ви певний час не повторювали, то програма розбереться, що більш пріоритетно, з чого вам почати. Другий варіант – це самим писати картки і розкладати їх по різним конвертикам та коробочкам. Наприклад, конверт номер 1 ви сьогодні вивчили, перший тиждень ви його повторюєте щодня, другий тиждень ви його повторюєте двічі на тиждень, потім ви його повторюєте раз на тиждень і так далі. Краще десь мати календарик, де у вас буде розклад з цими конвертами. Так само, коли у вас набирається багато конвертів, якщо ви забули якесь слово, ви можете переложити його в конверт, який ви повторюєте частіше. Якщо якесь слово для вас залегке, ви можете переложити його в конверт, який ви повторюєте рідше. Недоліки цієї системи. Коли в мене було 32 конверти, в мене була ціла торба з конвертами. Мені потрібно було постійно складати розклад, коли я що повторюю, за ним слідкувати. І якщо щось трапилось, і ви не змогли повторити свої слова тиждень, місяць, то потім ви просто не знаєте, за що вам хапатись, з чого вам починати і як взагалі це все відтворювати. Ще більш мінімалістичний варіант – це просто по сторінкам в зошиті. Пишемо поточну сторінку, повторюємо її тиждень щодня, потім додаємо нову сторінку, вже там ту сторінку повторюємо рідше, цю повторюємо щодня. Якщо ми десь забули слово, то ми виписуємо його собі ще раз наперед і так далі. Трішечки, знову ж таки, недолік із конвертами, із зошитом в тому, що вони більше підходять для того, щоб раз на тиждень додавати багато слів. А програма, якою я користуюся, там я можу виставляти в налаштуваннях, що дай мені по одному новому слову на день, або дай мені по два нових слова на день, 3-5. Але брати забагато слів я не раджу. Вам буде дуже важко це запам'ятовувати, дуже важко це отримувати в пам'яті. Недоліки такого методу очевидні. Дуже багато роботи, особливо на початкових етапах. Переваги такого методу в тому, що якщо ви маєте мінімум часу на вивчення англійської, спілкування англійської і так далі, ви можете певний час просто зосередитись на повторенні старих слів. Але яким би методом ви не користувались, дозвольте мені наголосити, що важливіше повторювати старі слова, аніж вчити нові. Інакше ви не матимете нічого, ні того, що ви вивчили зараз, ні того, що ви вивчили колись. Стосовно програми вивчення та повторення слів, якою я користуюсь, Anki, про неї є досить багато інформації в інтернеті, але якщо б ви хотіли, щоб я створила окремий гайд, в якому б я пояснила, як, власне, я нею користуюсь, які в мене налаштування, як я створюю нові картки, будь ласка, напишіть в коментарях. Якщо буде хоча б десяток побажань, то я створю це відео. І підбиваючи підсумки, говорячи загалом про пасивний та активний метод, який з них краще, залежить від вас, від вашої ситуації. На мій погляд, найкращий варіант – це використовувати обидва методи. Я маю програму на телефоні, в якій я витрачаю 5 хвилин на день на те, щоб повторити слова. І також я спілкуюся та поглинаю контент англійською мовою. Але, як кажуть, you do you. Ви робіть те, що підходить вам. Головне – бути реалістичними в своїх цілях. Намагайтесь робити не те, що варто було б зробити, а те, що ви знаєте, ви реально зможете і готові зробити. Інакше ви отримаєте багато розчарувань і вам просто буде не подобатись вчити англійську мову. Ну що ж, дякую всім, хто прослухав ось всю цю мою промову до кінця.
Вибачаюсь, якщо моментом вона була дуже емоційною, але мені просто дуже шкода, я дуже співчуваю, переживаю за всіх тих людей, які намагаються вивчити, витрачають безліч часу на вивчення нових слів, але це ні до чого не проводить, і вони ось так, як білка в колесі, просто бігають по колу. Я вас дуже прошу, не робіть так, створіть хорошу систему. До речі, будь ласка, поділіться в коментарях, якою системою повтору слів ви користуєтесь, яким чином це для вас працює. Можливо, це ще комусь допоможе. Ще раз дякую та до наступних зустрічей.